У Тячеві напередодні Дня Святого Миколая відбувся концерт, на якому виступали маленькі таланти громади. Піднесений новорічний настрій, святкова атмосфера – усе це об'єднало присутніх. Слухатися дорослих упродовж року, робити тільки хороші справи – такими є головні умови отримання бажаного подарунка від чудотворця за словами дітей. Я написала, що я б хотіла, аби моя сім'я була здорова і ніколи не хворіла. Я просила фотоапарат. Я допомагала батьків, тату допомагала, своїм братам. Я б дуже сильно хотіла отримати від нього коробку, там, де попадаються всякі сладості, і ще іграшку авокадо. Дуже би хотілося. І піжаму. Слухатись батьків, допомагати батькам, не обіжати нікого. Я допомагала мамі, бабусі, там, всім своїм рідним. Старалася бути чемною. Я вірю у Святого Миколая, і цього року я попросила в нього мандаринів трішки та цукерок. Потрібно цілий рік поводитися гарно, допомагати батькам та гарно вчитися. Біля головної ялинки міста розташувалася резиденція Святого Миколая, де йому малеча розповідала вірші та співала пісні. Також у цей чарівний день, починаючи зворотній відлік, засяяла новорічна красуня. Готувалися. Раз, два, три. Ялиночко, світи! Ось і засяяла наша красуня ялиночка. Багатьом із нас ще й з дитинства знайоме трепетне очікування цього дня. У чарівну ніч малеча, засинаючи з нетерпінням, чекає ранку, щоб знайти подарунок. Прекрасне свято, в якому прийняли участь наші малюки, наші діточки. Я дякую організаторам цього свята. Вони всіх тих, хто є на площі, повернули у новорічну казку. І я щиро бажаю всім моїм землякам, особливо тим, хто сьогодні, діточкам, хто сьогодні створив це свято, щоб це свято продовжувалося як найдовше. Всім добра, благодаті, і це прекрасне дійство, яке сьогодні відбулося, дає старт нашим святам і нашим надіям, що у новому році все буде ще краще. Дитячі виступи, запальні пісні і танці. Багатьох цим дійством вдалося повернути у дитинство. Я ці хвилини дійсно побував у дитинстві. Це є прекрасно, це є свято. Як хочеться там бути, але, на жаль, цього вернути не можна. Я дякую діточкам, що вони, я думаю, не тільки мене, а всіх учасників цього дійства, які є на площі, чуть-чуть повернули в дитинство і нагадали, що воно було прекрасним. Я щиро бажаю, щоб і цим, і учасникам, молодим нашим діточкам, які це свято сьогодні творили, щоб у них було щасливе дитинство, а ми зробимо, що залежить від нас.